Євген дістає свій скутер. У нього черговий волонтерський виїзд. З собою завжди носить ікону Святого Євгенія. Говорить, вона його береже, везе очищену воду. У середньому в скутер поміщається 6-7, ну іноді максимально 8-5-літрових балонів. Это то, что я могу довести одноразово, допустим, кому-нибудь что. Но иной раз приезжаешь к одному человеку во двор, а выходят или из окон, с подъездов кричат, а вы не можете нам поделиться и нам? Каже, майже щодня здійснює від 2 до 5 виїздів, набираючи воду біля одного з пунктів очищення. Потім їде на місце, попередньо погодившись з людьми час телефоном. Женя приносить воду. Тому що у мене давлення все время, я одна, Костя в отъезде. Він завжди допомагає нам організувати підвоз води, зробити якісь ремонтні роботи в під'їзді. Кількість людей, які звертаються по допомогу, збільшується завдяки сарафанному радіо. Крім води, час від часу довозить і продукти. Зв'язувався з хлібзаводом, або з частними підприємцями. И, ну, в среднем, самое максимальное, я брал от 30 до 50 буханок. И с этим мешком, как святой Николай. Каже, завдяки цьому люди почали впізнавати на вулицях. Где-то проезжаешь мимо парка Шевченка, уже дітвора біжить и кричит: «Дядя Женя, покатаєте, покатаєте». Вже в 2023-му, будучи волонтером Добробата, допомагав з відновленням дахів будинків, пошкоджених російськими обстрілами. Розповідає, допомога знадобилася і одному з колег-волонтерів, який пішов у Збройні сили України. Йому збирав гроші на розгрузку, на плітоноску, на якусь там обмундирування, ну і по можливості пересилаю продуктові якісь набори. До скількох волонтерських активностей долучився вже й не рахує, бо, каже, радіє від самої можливості бути корисним. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.